Вітаю вас, дорогі друзі, на передачу «Ким я є». І сьогодні у нас дуже цікава тема, про яку ми не звикли чути в церкві, не звикли говорити про це, і нам дуже ніяково, коли ми про це чуємо чи говоримо. Це тема сексуальності. І говорити ми сьогодні будемо на цю тему з нашою гостею, з нашим другом, пані Ілоною Руденко. Вітаю вас, пані Ілона. Вітаю вас. І спочатку, взагалі, тема сексуальність в церкві. Що ми можемо сказати про сексуальність як таку? Давайте почнемо з визначення. Що це взагалі таке сексуальність? Сексуальність називають таким центральним аспектом життя людини, невід'ємною частиною життя людини, яка супроводжує все життя людини і розвивається протягом усього життя людини, і містить у собі такі аспекти, як ідентифікацію зі своєю статтю, тобто статеву ідентифікацію, відчуття сексуального потягу, збудження, бажання, здатність до репродукції, розуміння себе як сексуального суб'єкта, також які принципи і переконання закладені в моє розуміння сексуальності по відношенню до інших людей, що я вважаю сексуальним, а що вважаю асексуальним, яке моє ставлення до дотиків власного тіла або до проявів таких тілесних по відношенню до близьких людей. Це все, скажімо так, є сексуальністю. Сексуальність, вона містить в собі дуже багато суміш таких аспектів, і біологічних, і психологічних, і соціальних, і політичних, юридичних, економічних, релігійних, духовних. Тобто дуже багато намішано в цій темі. І, звичайно, що ми сьогодні розглянемо якісь шматочки з цих аспектів і поглядів, тому що тема надзвичайно широка, надзвичайно цікава і надзвичайно енергійно забарвлена. Тобто сексуальність – це не з 25 до 40, це той вік, який ми маємо народжувати, ми маємо створювати, ну, такі умовні, родину, народжувати дітей, і все, наша сексуальність завершується на тому. Ви сказали, що сексуальність – це протягом всього життя, так? Так. Сексуальність розвивається протягом всього життя. І перша така статева ідентифікація відбувається у дітей від 3 до 6 років. І в цей час, ну, ще великий Фрейд про це розповідав, про такий так званий Едипів комплекс або комплекс Електри, коли дівчинка або хлопчик ідентифікують себе з своєю статтю, з батьком або з матір'ю, і відчувають певні почуття ревнощів, наприклад, по відношенню до протилежної статі. Тобто йде боротьба з татом за маму або з мамою у дочки, йде боротьба за тата. І це такі перші прояви сексуальності в людському житті. А коли вже варто говорити про сексуальність, взагалі про статевість з дітьми? Якщо з 3 до 6 вже є ця ідентифікація, а коли говорити з дітьми? Бо зараз дуже багато питань щодо цього, щодо шкільної освіти, сексуальності в шкільної освіти і так далі. Тобто, де є психологічна така говорити подушка? З дітьми варто тоді, коли вони задають стосовно цього питання. Це не потрібно форсувати батькам, не потрібно це робити спеціально, бо вже прийшов, як ми вважаємо, час. Діти в певний час починають задавати стосовно цього питання. Звідки я взявся, як влаштовано. Вони починають помічати, що їхні статеві органи відрізняються від статевих органів там братика, сестрички або в садочку у дітей. Так? Починають задавати з цього приводу питання. І важливо, щоб батьки були стійкими в цій темі. Перш за все, самі, щоб вони могли мати доступ до власної сексуальності, мати доступ до цього словника,
яким вони оперують. І тоді вони можуть вільніше розмовляти зі своїми дітьми і називати все своїми іменами, що хлопчик має пеніс, жінка, дівчинка має вульву. Так? І тоді вони можуть більш вільно говорити про те, як влаштовано і чому є різниця між хлопчиками і дівчатками, і звідки взагалі беруться діти. Звичайно, що у 3-5 років ми даємо таку інформацію дитині, по мірі того, як дитинка зростає, все більше і більше, і ця інформація відрізняється. А, звичайно, дитинці 3-4 років ми не розповідаємо так, як ми розповідаємо про це підлітку, і не говоримо тією мовою, якою розмовляємо з 17-річним своїм підлітком. Так, звичайно, це відрізняється, але теж маємо мати доступ і говорити про це вільно. А скажіть, будь ласка, розвінчайте нам такий міф, що ми дуже часто чули про те, що сексуальність дорівнює розпуста. Тобто, якщо людина сексуальна, то вона така вже розпусна. Ви знаєте, тема сексуальності, вона взагалі овіяна величезною кількістю міфів, табу і стереотипів. І, мабуть, у кожної людини є їх ціла низка цих стереотипів, з якими вони прийшли у доросле життя. І звідки ми їх взяли? Ми їх беремо з дитинства, від наших дорослих або тих, хто їх замінює, від значимих дорослих, які говорили нам певні речі з певною метою, щоб захистити нас від чогось, уберегти. І дуже добре, щоб коли ми зростаємо, ми могли ці стереотипи переглядати. Переглядати і брати з того те, що нам цінне, і те, що ще має якусь приналежність до реальності, і відкидати ті стереотипи, які обмежують нас, і які не привносять в наше життя задоволення, і лише виступають певними такими речами негнучкими, які мають жорстку форму. І тоді доросла людина в певному віці або підростаюча людина починає ці стереотипи переглядати. Звичайно, сексуальність не рівно розпуста. Звичайно, це не так. Звичайно, що в сексуальності може бути включена це як елемент, або людина може самопрезентувати себе якимось певним чином, який хтось інший може прочитати як розпуста, але це не є рівно, це не є дорівнює. Тоді ще один міф, якщо можна, про те, що якщо з жінкою щось трапляється, наприклад, зґвалтування чи якісь там примусові, там завжди чоловіки, там, наприклад, на неї дивляться якось не так, то це вина виключно жінки. Це складна тема, розповсюджена, на жаль. І я думаю, що ви чуєте це досить часто, що жінки, які потрапляють в такі ситуації, на жаль, не зустрічають підтримки. Дуже часто навіть не можуть говорити про це, не можуть це зробити явним, замовчують і страждають. На жаль, це проблема суспільства, в якому ми перебуваємо, нетолерантного до таких ситуацій. І я дуже рада, що психотерапія, взагалі психологи зараз беруть в цьому сенсі слово і проявляють нетолерантність до іншого, а саме до насилля. Тобто у психотерапевтів нульова терпимість до насилля. У випадку сексуального насилля жертва не є винною, навіть якщо вона провокативно була вдягнена. В ситуації сексуального насилля вина однозначна. Це лише агресор несе повну відповідальність за вчинення такого насилля. Складніше навіть є в ситуаціях, коли таке насилля відбувається в подружжі. Тому що в даному випадку жертва навіть не усвідомлює, що це насилля. Поки не потрапляє, наприклад, з психосоматичними розладами в кабінет до психотерапевта. І не усвідомлює, що те, що відбувається з нею багато
років життя, це є сексуальне насилля по відношенню до неї. Тому що це ж мій чоловік, і як я можу розглядати це як насилля. Тому, звичайно, в цьому місці потрібно багато інформувати, багато розповідати, особливо розповідати багато підліткам, молоді про те, що, де межа, що є насиллям, а що є, ну, скажімо так, допустимим. І те, що зараз починає приходити на наші території, так, це інформування. Усвідомлення. І усвідомлення про, ну, це правило трусиків, яких починають навчати діток там з садочка, так, що ніхто не має права торкатися твого тіла без твого дозволу, так, що дівчинка, яка є підлітком, вона лише починає ставати на цей шлях самоідентифікації, прояву своєї сексуальності, і її зовнішній вигляд, і те, яке її демонструє, не є призивом до сексуального акту. І це важливо усвідомлювати і цій дівчинці-підлітку, яка демонструє і має цю потребу бути визнаною як сексуально привабливою. Ця потреба всередині є, і її важливо, ну, усвідомлювати теж. І в той же час, що є люди, які не розуміють цієї межі між тим, що людина демонструє свою сексуальність, і між тим, що вона запрошує до сексуального акту. Є ніхто, я думаю, в здоровому глузді не назве педофілію нормою, так? І те, що ми називаємо нормою, це умовно можна сказати, це сексуальний акт між двома дорослими людьми з їхньої добровільної взаємної згоди. Ну, от ми говорили про підлітків, про дітей, і мені здається, дуже важливо навчити підлітків, дітей і дорослих також в певному моменті вміти сказати: зі мною так не можна, чи стоп, що це все досить, далі це межа, яку переступати не потрібно. І якщо ми будемо розуміти свої кордони, про які ми з вами вже говорили, і що, якщо ми будемо вміти сказати: зі мною так не можна, то теж будемо трошки простіше, може, переживати цю сексуальність в контексті з іншою особою. Так, і важливо також розуміти, що, ви знаєте, жертвами сексуального насилля стають не лише жінки, які там якось демонструють себе активно. Варто теж розуміти, що жертвою сексуального насилля може стати будь-хто, навіть двохметровий чоловік кремезний, так? А саме в цьому контексті важливо розуміти, що жертва не є винною, тому що для насильника часто неважливо, ну, власне, не лише якісь заклики через одяг стають стимулами. Тому важливо, ну, теж усвідомлювати відповідальність агресора в цьому місці. А ми говорили з вами про насилля в родині. Які можуть бути дзвіночки для подружжя, що тут, в цій родині, відбувається насилля? Дзвіночки може бути дуже багато. Від таких серйозних якихось соматичних розладів до банального незадоволення життям у подружній парі. Знаєте, тут мені здається, що важливо трошки взагалі, ну, розширити і, ну, так, інформувати людей стосовно того,
Як реалізується сексуальність в подружжі, особливо в тривалому подружжі, так? Що люди ж не звикли досить часто розмовляти на цю тему. Взагалі ця тема досить часто табуйована не лише у світі і в такому нашому спілкуванні повсякденному з різними людьми, але і в подружніх парах також. Люди не розмовляють про своє сексуальне життя. Як одна пара сказала, да, що про це потрібно розмовляти, цим треба тільки займатися. А розмовляти вже це таке. Так. А тут дуже важливо, ви кажете про те, що саме говорити про свої потреби. Звичайно, тому що сексуальне життя, яким задоволені обидва партнера в подружжі, це не щось дане нам від природи, ну, яке впало на нас як подарунок. Це не щось, що буде завжди однаковим. Тобто, якщо люди вступили в подружжя в досить молодому віці, коли гормони беруть на себе велику частину задоволення від цього процесу, то поступово це змінюється з народженням дітей, з певними образами, які є в стосунках непроговореними, неперепрожитими. І тоді сексуальне життя перестає бути таким вже й задоволенням, яким було на початку стосунків, коли нам було по 20, і це було багато в цьому новизни, і багато було нашого, ну, такого здоров'я туди вкладено, гормонів і так далі. І важливо розуміти, що наша сексуальність буде змінюватись з часом, і та сексуальність, яка була у 20, не буде такою, якою вона буде у 60. Зрозуміло, що це буде інша сексуальність, але це не значить, що вона буде незадовільною. Розумієте, так? Що дуже важливо, щоб у 60, щоб вона була, у пари була така сама задовільна, а сексуальність, їхнє сексуальне життя було для них важливе, також задовільним і таким, яке подобається їм. Але звичайно, що воно буде відрізнятися від того сексуального життя, яке вони мали у 20 років. І звичайно, що це не приходить просто як подарунок для нас. Звичайно, що це наша щоденна праця. І що над сексуальністю в парі потрібно працювати. В тому числі розмовляти про це і проговорювати. А проговорювати, власне, що? Проговорювати те, що подобається мені, а що не подобається, а чого б я хотів, а як би ми могли це реалізувати. А чи це прийнятно для тебе, а чи для тебе? А як ми могли би це влаштувати у нашому житті? І звичайно, що якщо ми будемо дивитися на сексуальність лише як на певну таку консервативну річ, що вона має бути влаштована, або наше сексуальне життя, наша інтимність має бути влаштована лише так і не інакше, то можливостей для цього діапазону розширювати спектр і отримувати задовільне сексуальне життя буде набагато складніше. Тому що, ми, по-перше, про це не говоримо, по-друге, ми маємо стільки табу, що про це неможливо говорити. Тому те, до чого запрошую я і те, як я розумію цю тему, це про те, щоб була можливість у парі відкрито говорити стосовно цього. А дозволяти хоча б через розмову з'являтися і знімати зашореність і цю табуйованість цієї теми. Коли ми можемо трошки вільніше підходити один до одного в такій темі, яка покрита дуже часто соромом, страхом, почуттям провини. І дуже часто люди просто зупиняються в цьому місці і не рухаються далі. І тоді їхня сексуальність, на жаль, закінчується в тому віці, коли закінчується їхня репродуктивна здатність. Але вже зараз я чую, дякуючи Богу і від священників, про те, що сексуальність в парі продовжується все життя до їхньої старості, до їхньої смерті. І що подружнє ліжко – це є вівтарем
і що це є певною святістю, і що подружжя має переживати це як важливою частиною їхнього подружнього життя, що це є ще один спосіб спілкування, що це є ще один спосіб близькості, інтимності, мати цю можливість ще однієї розмови через нашу сексуальність, через наше інтимне життя. Мені здається, отак я вас слухаю, що перша криза сексуальності з'являється при народженні першої дитини. Тому що ситуація складається таким чином, що зазвичай мати є втомлена, мати є якби повністю в дитині і немає бажання, немає сил, немає якоїсь, навіть, ну, може, в певному моменті і потреби, щоб щось дарувати і давати іншій людині, як, ну, сексуальність і так далі. І мені дуже сподобалось, як один лікар сказав, що чоловік, ну, якщо ти хочеш свою жінку, свою дружину, то перше, що ти маєш зробити, це забрати дитину, дати їй виспатись, і потім вже щось від неї хотіти і на щось натякати. Тому що без цього не може бути. І насправді мені здається, що цей момент, коли народжується дитина, це є перша критична розмова, іменно критична розмова. Да? Тобто говорити про секс, говорити про інтимне життя, говорити про сексуальність ми маємо завжди, але так, щоб щось змінюється, то є такий перший такий дзвіночок. І якщо ми його не будемо прислухатися до нього, то далі вже буде набагато складніше. Це буде як ком, який буде просто набирати на себе все, наклеювати, і ми потім не зможемо навіть його з місця якось зрушити. Дуже добре, коли у пари є можливість говорити про це. Дуже добре, коли у пари є доступ до розмови на цю тему. І дуже добре, коли у пари є можливість шукати способи задовольняти один одного в сексуальному плані різними шляхами. І це в тому числі дотики, в тому числі обійми, поцілунки і все те, що ми можемо реалізувати через нашу тілесність, це все є добре і це все є прекрасно. Варто теж сказати, що взагалі ж багато тисяч років про жіночу і чоловічу фізіологію, про різницю сексуальності мало хто говорив. Жіночий оргазм взагалі ніколи нікого не цікавив. Це те, що, про що почали говорити останні, там, не знаю, 100 років, можливо, так? А якщо у чоловіків, скажімо так, їхня сексуальність, вона більш фізіологічна, скажімо так, чоловік може отримати оргазм навіть в безсвідомому стані. І ніхто, ну, мало хто говорить про те, що оргазм чоловічий, теж він має свій спектр і свої відтінки. І що еякуляція у чоловіка – це не завжди значить оргазм. Наприклад, я про це вперше почула на спеціалізації з сексуальності, на якій я вчилась у французьких психотерапевтів. І я вам скажу, що те, з чого починалася наша праця в цій спеціалізації, це з того, що ми вільно починали розмовляти на тему сексуальності і називати все своїми іменами. Це те, з чого з нами почали працювати. Тому що так, як звично взагалі в світі називати це якось, щось це. Про це. Ніхто прямо не звик говорити про речі, які є природніми, які є нормальними. Абсолютно нормальними для людини, особливо для подружнього переживання, ну, стосунків.
І те, що останнім часом почали про це говорити, це надзвичайно важливо, тому що жіночий оргазм, він влаштований зовсім по-іншому. І для жінки, і для того, щоб мати доступ до переживання оргазму, потрібно дуже багато факторів. І дуже важливо, щоб чоловіки у подружжі працювали стратегічно на те, щоб жінка мала задовільне це сексуальне життя і мала оргазм. Тому що, на жаль, для багатьох жінок сексуальне життя перетворюється на муку і на страждання. І багато жінок через деякий час подружнього життя просто не хочуть мати сексуальних стосунків зі своїм чоловіком. І це є великим стражданням для пари загалом. Тому що ці чоловіки певний час страждають в цій парі, а потім це все виноситься наліво і виноситься в інші стосунки, на жаль. І якщо пара не буде мати доступу до того, щоб розмовляти і шукати цю гармонію всередині, якщо чоловік не буде розуміти, що йому потрібно працювати, інвестувати в цей оргазм жіночий, щоб його жінка була задоволена сексуальним життям, то ця пара, на жаль, втратить найцінніше, на чому, ну, власне, тримається, в тому числі тримається подружжя. І важливо цю важливу сферу, ну, тримати під таким прицілом, підсвічувати її, мати її, ну, дійсно, як каже церква, центральним вівтарем в сім'ї, одним із, так, з трьох таких вівтарів, який є перший вівтар в церкві, який ми маємо, так, на яким священник, ну, ламає це тіло Христа. Другим таким вівтарем для нас у домі є стіл, наш сімейний стіл, за яким ми збираємось. І, власне, теж маємо, ну, молитву і ті дари, які ми, Бог обдарував нашу родину. Третім вівтарем для нас є подружні ложа родини. Тому важливо, щоб люди в подружжі мали доступ до цього, можливість про це говорити, можливість відчувати насолоду в цьому плані, говорити про це і насолоджуватись один одним і своїм статевим інтимним життям. І ще, я думаю, важливо сказати про те, що для жінок дуже часто відчувати збудження, бути збудженою, бути побаченою в збудженні – це настільки неприйнятно. І про це теж важливо в парі розмовляти. Про це теж важливо проявляти доступ, що навіть якщо вона закриває очі або виключає світло, не значить, що вона не побачена в цьому збудженні. І не значить, що вона не є збудженою. І чим більше людина має доступу до своїх, до своєї сексуальності, до цих переживань, тим більше вона має насолоди у власному житті в цілому. І взагалі ще скажу про те, що чим більше стримується і табуюється, чим більше, як ви вже знаєте з усіх наших передач про стримані емоції, про все інше те, що, ну, скажімо так, ховається за певним куполом або закривається такою шторкою, ніби цього немає, це призводить внаслідок до різних зривів і неприємних наслідків. І все те, що є відкрите, все те, про що ми можемо відкрито говорити, все те, що ми можемо відкрито переживати, все те вносить, власне, задоволення в наше життя і певну і новизну, і цікавість, і інтерес, і це появляє дуже багато свободи в нашому житті. Я думаю, що ще важливо сказати також про чоловіків. Мені хотілося би про це сказати, тому що чоловіки у нас, вони такі бетмени і супермени, але тим не менше мені хотілося би також привернути увагу і до переживання чоловіками сексуальності, до того, що вони теж є дуже хрупкими і чутливими в цьому місці. І що це важливо визнавати і жінкам, і чоловікам. І чоловікам появляти доступ хоча б свій власний до цього, до переживання власної чутливості і хрупкості в цій темі. І жінкам мати велику повагу до своїх чоловіків і бути теж
не лише принцесами, з якими важливо бути обережними, але й тими, які мають бути обережними зі своїми чоловіками в тому, в якій формі і що вони їм кажуть, як вони транслюють. Тому що для чоловіка теж надзвичайно важливим є бути почутим і побаченим як такий, який дає насолоду і задоволення. І жінці важливо визнавати це, і важливо теж проявляти це до свого чоловіка. І це теж дуже збагачує стосунки. І не нехтуйте цим. Хочеться сказати, щоб не лише жінки потребують певного романтизму, сердечності і ніжності в темі сексуальності, але й чоловіки теж є чутливими до цієї сфери, тому будьте з чоловіками теж і відвертими, і в той же час обережними, тому що вони чутливі до цього також. Дуже дякую вам, пані Ілона. Мені навіть додати нема чого. І, дорогі друзі, єдине хочу сказати, давайте говорити, давайте чути, і щоб це все було у нас гармонічно, щоб наша сексуальність, наша природа все ж таки гармонізувала в нашому тілі. Тому відкриваємо рот і знову говоримо і слухаємо. Всього найкращого, до наступних зустрічей. До побачення.